Від обстрілів бойовиків страждають не лише військові, а й мирні жителі. Наш кореспондент Геннадій Вівденко розкаже більше. Колишній шахтар Георгій зараз у лікарні Курахового. Відтепер 3-4 тижні він пробуде у ліжку. Одна нога прострелена, друга травмована ворожою кулею. Характер ранення сквозне, огнестрільне. Пуля пройшла на виліт, ударила в ліву ногу, в чашечку. Остався, теж гематома залишилася. Георгій не перший, хто тут лікується із пораненнями в результаті обстрілів бойовиків. Был такой большой промежуток времени, что вообще раненые не поступали. А вот это вот участились. Первый, второй. Так що опять, видать, обострилась ситуація. Дружина Георгія Наталя показує місце, де був поранений її чоловік. Вискочила от в эту сторону, ударила сюди, вивернулась, вискочила от з ноги, от вона. Ну, звісно, все в крові, я нічого ще не убирала. Подвір'я перерите вибухами ворожих снарядів та куль. Уже міняли дах помешкання після мінометного обстрілу бойовиків. Подружжю весь час вдавалося уникати біди. Та ось на 5-й рік війни Георгію не пощастило. В цьому дворі ціла колекція після обстрілів бойовиків. Звідки летіло, здогадуватися не треба. Ось там неофіційною назвою «Терикон Крокодил». Він контролюється незаконними збройними формуваннями. Українських позицій тут взагалі немає, але противник, не розбираючи, веде вогонь і по мирних громадянах, хоча добре знає, що саме цивільні тут проживають. Бой длився около 2-3 часов. Противник застосовував заборонену мінським домовленостям зброю, міномети, СПГ, крупнокалібрні пулемети, отрабатував по нашим позиціям. Противник зазнав значних втрат після вогню у відповідь наших захисників. Георгію ж лікувати ноги ще 3-4 тижні, за словами лікарів. Просто в палаті пораненого український бойовий офіцер консультує, як тепер отримати матеріальну допомогу та розпочати власний бізнес за допомогою міжнародних організацій. Нехай навіть у такій ризикованій зоні. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'ю, телеканал «Інтер» із Донецької області.